Ми продовжуємо наш ефір. 22 січня в Україні відзначався День Соборності, день проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. І ця подія, нагадаю, сталася у 1919 році. Ну, зараз ми тему продовжимо з гостем студії. Я хочу представити Дмитро Бачинський, депутат Жовтневої райради. Він ще лікар за професією і волонтер за громадською позицією. Дмитро, я знаю, що це для вас не лише державне свято, це, певне, має відносно до вашої родини. Яке відношення, розкажіть, будь ласка. Саме мій прадід Лев Бачинський був віце-президентом Західноукраїнської Народної Республіки, і саме він на чолі делегації 22 січня 19 року на Софіївській площі в Києві був одним із підписантів даного акту злуки УНР і ЗУНР. От. Він був великою людиною, можна так сказати, великим оратором. Він народився на Івано-Франківщині 14 липня 1872 року. От. Він закінчив сільську школу, закінчив Коломийську гімназію. От. І вступив до Чернівецького університету на юридичний факультет. Але в зв'язку з тим, що скрутне фінансове становище було, повинен бути, був перейти на заочну форму навчання і працював помічником адвоката. Саме тоді він і почав свою політично-громадську діяльність. Він був головою радикальної партії в той час. І після того, коли Австро-Угорська імперія розпалася, була сформована в січні 19-го року, була сформована Західноукраїнська Народна Республіка, де він разом, він як віце-президент Західноукраїнської Народної Республіки, Євген Петрушевич президентом Західноукраїнської Республіки, і формували таку нову молоду державу. То було велике свято, як на тоді. Тисячі українців вийшли на вулиці Києва, всі святкували, всі раділи, всі кричали «Слава!», всі були з жовто-блакитними стягами, з портретами Тараса Шевченка. Тобто на той момент всі зраділи тому, що на кінець-то Україна стала незалежною і єдиною в той території, яка вона на той час була. Ну, сьогодні ця дата також має певний символізм. На жаль, нам доводиться захищати свою незалежність, відстоювати свої права на своє місце в європейській спільноті і, на жаль, відстоювати жертвами. Скажіть, будь ласка, які і історія таке поєднання і сьогодення, які треба зробити уроки для сучасної молоді? Ну, як на мою думку, сьогодні ця соборність є як часточка віри в світле майбутнє, як символ порозуміння людей. Ми повинні чути один одного, ми повинні допомагати один одному. Якщо і зараз, саме зараз, твориться історія України, власне. І ми не маємо права на помилку, на мою думку, тому що нам не пробачать ані наші пращури, ані нащадки. Я вам дякую за вашу історію сімейну так, і дякую. За вашу точку зору. Дякую. Ми продовжуємо наш ефір. Ну, ми зараз продовжимо цю тему. В універсалі директорії зазначалося, цитую, «Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Надніпрянська Україна. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка». Ну і далі в своєму сюжеті пропонує Олена Міщенко деякі історичні факти.
Соборна Україна – це поняття повернулось в історію нашої держави 15 років тому. Повернулось як ще одне свято. Може, тому і сприйняли його громадяни, як ще один листок у календарі. Не замислювались над самим значенням слова «соборність». У січні далекого 1919-го до цього ставилось інакше. Вирувала громадянська війна в колись великій імперії, а в українців з'явився реальний шанс створити власну державу. 22 січня 1919 року до Києва приїхала делегація Західноукраїнської Народної Республіки. На цей день було призначено урочисту подію – злуку двох частин України в одну соборну державу. На площу біля Софії прийшли члени директорії на чолі з її головою Володимиром Винниченком і делегація від ЗУНР з віце-президентом Західних областей Левком Бачинським. Минуло майже століття. 22 січня, але вже 2016 року на одному з Миколаївських майданів серед учасників акції «Живий ланцюг єдності» прямий нащадок Левка Бачинського Дмитро. У нашій сім'ї передаємо цю історичний факт якби, від покоління до покоління. Пишаємось тим, пишаємось про те, що у нас був такий прадід. Передаємо патріотичність і любов нашим дітям, внукам. Ідея об'єднання земель українських, повернення територіальної цінності набула реальності саме в ці буремні роки. Разом з ухваленням універсалу про злуку УНР і ЗУНР, Трудовий конгрес задекларував, що об'єднана УНР не має й думки зібрати під свою владу чужі землі. Однак державний кордон Української Народної Республіки на день злуки 22 січня 1919-го був значно довший від сучасного. Згодом, коли постала нова імперія радянська, Україну знову покромсали. Поділити, роз'єднати нашу державу намагаються сьогодні, і свято Соборності України як ніколи є актуальним. Так вважають і пересічні миколаївці. Свято дуже важливе, я вважаю, це День Соборності України, День Єдності України. Це одне з, я думаю, що навіть найголовніших таких свят. Можливо, ми його не дуже відзначаємо, але воно дуже знакове. Тому що, як виявилося в багатьох моментах, наша соборність є дуже важливою. Тобто єдність, коли разом ми – велика сила. Цікавий факт, назву свята «День Соборності України» змінювали. Причому хоч і на нетривалий час, але саме поняття єдності звідти зникло. У 2011 році тодішній президент України Віктор Янукович це свято скасував, а замість нього з'явилося нове – День Свободи України. Однак 13 листопада 2014 року указом президента України Петра Порошенко свято було відновлено. Цього року активісти вперше провели в Миколаєві живий ланцюг єдності, аби привернути увагу громадськості до проблеми збереження єдиної України. Свято Соборності України ще раз нагадує, об'єднуватись потрібно не тільки на мітингах-майданах. Цю єдність потрібно зберігати і після революції, у мирні часи. День Соборності України для мене особисто, як і для кожного громадянина України, це величезне свято, яке повинно об'єднати наші зусилля. І на сході країни для досягнення нашої перемоги, і, звичайно, на внутрішньому фронті по вирішенню і соціальних, і економічних завдань. І немає різниці, живемо ми на сході чи заході, на півночі чи на півдні. Ми єдині і в подумах, і в діях, і мріях. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, крапки над «і».